Ну, пойдем. 15 суднів карцерного утримання. Ой, Які зараз умови розповіді? значит, от початку и до конца. Первый день нас закинули у четверых у камеру, где 2 места только спальные, ніяких спальных речей не давали. Увесь час ось у чим забрали, у тим знаходилися. Навіть ось коли я виходив, мені віддали передачу і вопратку, яку мені приносили у минулий четверг. Значить, із катуванню увесь час, усі 15 суднів, 24 години горела велика лампа зверху. Значить, праз кожні 2 години ночі підіймали. От початку потребували там уставати, підходити до цієї кормушки, представлятися, а потім вже злітостились, з ложкою не треба було злазити, тільки фамілію, прозвище називаєш. І таке цинічне питання, чи все у вас добре, чи є які пожадання. Ніхто, звісно, не слухав це пожадання, одразу все закривалося знову. І так кожні 2 години, тобто виспатися не давали. Вельми холодно було, накритися нема чим, тому просипалися ще й від холоду. Ну, ось такі умови утримання. Нікуди не вивозили. 2 рази нас з Владимиром Івановичем вивели у душ. Це у минулий, на минулому тижні і ось вчора ще. Ні рушника, нічого у тим самим не було. Речі, які були там, у Івановича від початку були там з собою речі, він вже готувався, що його заберуть. Ось, усе це забрали. Ну, от передачу, вопратку так само, все тільки сьогодні мені віддали. І ніяких скаргів не вдалося там накерувати куди-небудь? Ніяких скаргів не накеруєш, тому що немагчимо було, не давали ж ні аркуша, ні листа. Є ще один момент, значить, у перший день ми об'явили голодовку 3. Я не ведаю, як там хлопці трималися, я протримав 3 дні, більше я не мог по стану здоров'я, бо почалися процеси, я вже не мог більше тримати. Ми так і домовлялися, що я тримаю, скільки зможу, ну а вони вже так само, скільки здолюють. Ми бачили там вопратку коляг тих самих, бачили їх, перекидували вещи ось зараз з камери в камеру. Ось, ми з Івановичем зустрілися з Владимиром Івановичем на 3-й день, здається, і потім вже були весь час нас разом тримали. А приходили ніякі листи? Ніяких листів, ніякої сувязі, нічого. Ні аркуша, ні алока, нічого не дали. Навіть з собою сам... Ну, письма я маю. Ні, нічого не приносили.